нову партію американських багатоцільових гелікоптерів UH-1Y Venom було доставлено до Чехії. Про це повідомляється на офіційній сторінці Збройних сил Чехії у X.com. Два гелікоптери прибули на аеродром Намест у Празі військово-транспортним літаком C-17 Globemaster 3 повітряних сил Сполучених Штатів Америки. Фотографії розвантаження авіатехніки були опубліковані чеським оборонним відомством. Посилання на фото в описі до відео. Гелікоптери вступлять до складу 212-ї вертолітної ескадрильї, розташованої на чеській авіабазі Намест. UH-1Y Venom замінять гелікоптери Mi-17 у складі повітряних сил Чехії, частину яких передали Україні в рамках військової допомоги. Міжурядову угоду про закупівлю 12 нових гелікоптерів компанія Bell уклала у 2019 році. Загальна вартість гелікоптерів становить 575 мільйонів доларів. Вартість одиниці становить 48 мільйонів доларів. Ще 8 модернізованих гелікоптерів Чехія отримує безоплатно від США за допомогою Україні. Таким чином, чеська армія матиме у своєму розпорядженні 10 гелікоптерів UH-1Y Venom і стільки ж AH-1Z Viper з урахуванням двох гелікоптерів, що прибули у суботу 23 березня. Повітряні сили Чехії наразі володіють 6 багатоцільовими гелікоптерами UH-1Y Venom та 4 ударними AH-1Z. Попередню партію з двох борців Venom доставили у січні цього року. Чехія також отримує нове озброєння разом з гелікоптерами, зокрема керовані ракети повітря-поверхня Hellfire та ракети повітря-повітря Sidewinder. Перед отриманням гелікоптерів чеські пілоти та техніки успішно пройшли перепідготовку для експлуатації нової авіатехніки. Навчання проводилося на базі Корпусу морської піхоти США у Педлінгтоні, штат Орегон. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал гривнею. Деталі в описі до відео. Слава Україні!